О 12-й годині на набережній Тернопільського ставу висаджують тюльпанові дерева батьки та рідні загиблих учасників АТО та працівники міськради. Серед них Олександра Орляк, мати Олександра Орляка, який загинув у 2015 році під Дебальцевом. Герої живуть доти, доки їх пам'ятають. І сьогодні ми закладаємо алею у світлу пам'ять тернополян, які захищали українську державу від російського агресора. Дуже символічно, що кожний із цих висаджених дерев символізуватиме пам'ять наших синів-героїв, їхній неоціненний внесок у державотворення. Висаджують тюльпанові дерева 60 осіб. Біля кожного працює по двоє людей. Заступник голови організації «Єдина родина Тернопільщини» Мирослава Питак працює в парі з міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Дерево – це життя. І я думаю, що наші загиблі воїни будуть жити в цій алеї, в пам'яті людей, в наших серцях і на небі. Начальник управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернопільської міськради Олег Соколовський розповів, чому обрали тюльпанові дерева для алеї героїв. Тюльпанове дерево має таку властивість, на ній виростає тюльпан, він потім за зиму деревеніє, а на весну його виштовхує новий тюльпан. Тобто герої не вмирає, завжди постійно є тюльпан. Дерева закупили в лісових господарствах області, каже Олег Соколовський. На запитання, скільки коштують дерева, відповів так. Нам заборонили правоохоронні органи, да, тому що крадуть. Ми раніше говорили, крали, впилися, що з каштанами сталося, ні одного нема. Тому ми суми не говоримо взагалі. Світлана Лазорик, Юрій Багрій. Новини.